Хотілося б дізнатися, чи будуватиме ваше підприємство найближчим часом перевантажувальні термінали на території Миколаївської області і де саме? Також, якщо можна, розкажіть більш докладно, як ви особисто бачите вирішення проблеми з покращенням стану доріг на Миколаївщині? Дякую, рідні миколаївці, і це не тільки такі запитання, я отримав смс-повідомлення, і на нашій сторінці, нашої компанії в Фейсбуці теж подібні запитання задавали. От. І всі знають, що ми будуємо в інших областях і продовжуємо будувати. І в нашій області були плани теж будувати от, наші підприємства для того, щоб перше, я миколаївець, я патріот Миколаєва, я за те, щоб в Миколаїв не заїжджала ні одна автомобільна машина з вантажівка. Тим більше дуже в жаркі дні літа спекоту, і це дійсно для Миколаєва це екологічна трагедія у період збиральної кампанії. У нас було декілька пропозицій. Перше, я розумію, коли приїжджав до нас міністр і попросив у мене, міністр інфраструктури, попросив у мене навіть автограф, от, і він був дуже вражений то, як ми працюємо по розвитку внутрішніх водних шляхів. Запросив мене до себе. Я приїхав з мером міста Миколаєва до нього на зустріч, показав йому перше проєкт напрацювання, як виконувати, зробити так, щоб машини, вантажівки не заїжджали в місто, а об'їжджали місто і зробити паромну переправу. І ми готові. Це було б два реальних таких поштовху для економіки міста Миколаєва, завантажити суднобудівні заводи на декілька років, це одне. Друге, дати будівельникам роботу, два. Третє, місцеві органи влади могли б доотримувати додаткові доходи від створення такої паромної переправи. І четверте, в даному випадку знято було будь-які екологічні проблеми в місті Миколаєві, тому що від засилля автомобільного транспорту. І ми ж пропонували місцевим органам влади, і губернатору, і меру. В мене були зустрічі, я показував напрацювання, де я готовий був збудувати підприємство як з правої, так і з лівої сторони Південного Бугу, для того, щоб взагалі автомобільний транспорт міста Миколаїв, як зі сторони Миколаївського району, так і зі сторони Новодеського району не заїжджали в місто Миколаїв. Ну, на превеликий жаль, ці напрацювання залишилися без уваги, залишились без напрацювання, тому що у нас дуже багато різних таких проблем, а кому-то треба господарнику братись за ці проблеми. І тому в даному випадку ці плани, я надіюся, що ми здійснимо ці плани і така можливість буде. І тоді можна зняти цю проблему. Далі, по розбитим автомобільним шляхам, я хочу сказати слідуюче. Через Варварівський, так називаємо, міст, наше місто транзитне, і єдиний міст, який з'єднує Одесу із Миколаєвом, це Варварівський міст, через нього проходить більше 3000 вантажівок за сутки. І в даному випадку це страшне. І що робиться, і в даному випадку, наскільки я розумію, міст цей знаходиться в аварійному стані, і він може в будь-який час бути закритим, цей міст. І якраз ці ідеї, які ми запропонували, вони являються нагальними, але цим треба займатися місцевим органам влади. Це одне. Друге, це повинний депутатський корпус різного рівня опуститись, не піаритись кожний сам за себе і не воювати там на майбутніх виборах і набирати бали, а вони повинні займатися тим, щоб вирішити цю конкретну проблему. Я озвучував цю проблему таким чином. Перше, Ніболон готовий взятись за виконання цієї роботи, але я розумію, що зі сторони влади буде робитися все, а раз це Ніболон буде братися за цю роботу, значить це йому вигодно, значить ми будемо мішати. А раз ми будемо мішати, для чого? Ми дали ідею вперед, влада, вперед бізнес, вперед інвестиції, вперед їдьте, агітуйте інвесторів. Є хороше діло сьогодні, можна це зробити для міста, для України, для всіх. Ну, цим треба займатися.
Тому що я б не хотів би, щоб ми були винною людиною, винною компанією в тому, що це не будується. Ми передали ідею, показали, ми розкажемо, ми допоможемо. Буде можливість нам в цьому плані участвувати. Ми на рівних правах будемо участвувати зі всіма. Ну це знову-таки проблема вирішена буде для Миколаєва. Суднобудівні підприємства будуть завантажені, місто буде розвантажене від автомобільного транспорту і екологія знає покраще. Тепер по відношенню нас звинувачують в тому, що наш автомобільний транспорт розбиває всі автомобільні шляхи України. Я хочу відповісти так, у людей у страха дуже великі очі. І в даному випадку ми не настільки велика компанія, щоб ми розбивали всі автомобільні шляхи. У нас, в нашій компанії скромних, там менше 100 автомобілів, коли в Україні півмільйона таких вантажівок. І наша, можливо, вина, от, то, що ми відкрито пишемо на наших красивих автомобілях, Ніболон. І 30 років, коли Ніболон працює, то кожен мешканець міста Миколаєва знає Ніболон. От, а щоб заповнив Дрейфус, Бунги, Ковко там, і другі які компанії, до яких я дуже маю велику повагу, люди просто не розуміють. Або інколи на автомобілях написані назви зовсім іноземної мови, і люди просто не розбирають. А Ніболон всі знають. От, ну що, є Вадатурський в області, є Ніболон в області, і він винний. Я рахую, що якраз тему підняття розбивати автомобільних шляхів, якраз кому вигодно для того, щоб нас дискредитувати, для нас принижувати в даному випадку, то якраз вони цю тему використовують. Ну, я хочу сказати, що наша єдина компанія, яка зацікавлена зняти з автомобільних шляхів взагалі всі зернові потоки. І ми поставили собі за ціль, що ми знімемо з автомобільних шляхів уже через рік, а зараз ми от вчора буквально, а можливо сьогодні, на нашій сторінці нашої компанії звіт. Ми перевезли річками 2,5 мільйона тонн вантажів. Через рік ми перевеземо 4 мільйона тонн. І ми зацікавлені, щоб автомобільними шляхами не возили зерно. І я впевнений, що ті злопихателі, які хочуть нас дискредитувати, вони будуть говорити, що Ніболон пролобірував якийсь закон і заборонив їздити по автомобільним шляхам автомобілям. От, і він винний в тому, що сьогодні автомобілісти не працюють. От, ми за те, щоб реально перерозподілити потоки і щоб зникли з автомобільних перевезень маршрути по 500-600 кілометрів. От, сьогодні я навіть покажу на слайді, от, будь ласка, висвітіть. Це четвертий слайд і п'ятий слайд. Оце, допустимо, я показую на прикладі Запорізької області. Всі потоки на Миколаїв, зерна з Дніпропетровської, Запорізької області, от були такі неорганізовані потоки на 500-600 кілометрів сільхозтоваровиробниками. При підтримці обласної державної адміністрації Запоріжжя і особисто Константина Бриля, от, при підтримці аграрного сектора Запорізької області ми зробили все, щоб автомобілі на Миколаїв, на Одесу не йшли, через Херсонську область не йшли збіжжям Запорізької області. Ми збудували 3 підприємства і збудуємо ще 2 підприємства в Дніпропетровській області, Мар'їнська і Тернівка Запорізької області. І в даному випадку ми зробили все, щоб були локальні перевезення вантажів 80-100 кілометрів, де не треба буде великої вантажівки, не потрібно було 40 тонн вантажівки по перевезенню зерна, це достатньо середньотонажних вантажівок і буде збільшення перевезення. Це економія для аграрного сектора буде на одній тоні до 500 гривень, на одній тоні економія, це його дохід додатковий буде. Автомобільні шляхи, якщо 4 мільйона тонн, це більше 3,6 мільярдів буде економія для державного бюджету, економія від ремонту цих автомобільних шляхів. І в даному випадку от такий буде ефект. Крім цього, я можу сказати, для тих, хто все время чекає, що наші автомобілі розбивають, я вам можу шляхи. Наша компанія, в мене є статистика, близько 100 автомобілів наших
проїхали через вагові комплекси. Неочікувані перевірки, ні одного разу у нас не було зафіксовано перевищення ваги в наших автомобілях. Всі наші партнери знають, що наша компанія, коли виконує послуги, вона тільки вантажиться вантажами, там, як потрібно для по законодавству, до 20 тонн. Тому всі ці, якщо треба щось написати, якусь грязь, болото облити компанію, то якраз ця тема піднімається. Слідуючий, я хотів би слайд показати. Це, допустимо, перший слайд, другий слайд, будь ласка. Оце в нас так сьогодні рухаються вантажі по Україні. Все порти Великої Одеси, це автомобільний транспорт і залізничний транспорт. Все. Значить, не замічають ні річок, нічого. І тому весь потік автомобільного транспорту і залізничного транспорту на порти Великої Одеси. Ми бачимо, це слайд номер третій, покажіть. Третій. Ідеологічна ситуація такова, що треба будувати підприємства і по Дніпру, це одне. Друге, треба реанімувати промисловість по Дніпру і реанімувати ті потоки по Дніпру, вантажні потоки, для того, щоб Дніпро було завантажене, річка, і перевезення зняти з автомобільних шляхів. Ну, це треба, щоб було чітко виписано в стратегії, Міністерства транспорту та інфраструктури, ця концепція, щоб почули Україну, почули бізнес, і в даному випадку тоді можна рухатися. Сьогодні концепції нема, затвердженої Кабінетом міністрів. Хоча я був більше року назад на нараді, який проводив Владимир Борисович, де він чітко сказав міністру транспорту та інфраструктури, прошу передати концепцію на затвердження Кабінетом міністрів, концепцію розвитку інфраструктури України. Я знаю, скільки грантів використовується, знаю, скільки офіси по розвитку, офіси по реформам економіки в кожному міністерстві є. І я знаю, скільки коштів використовується на ці цілі. Гранти з'їдаємо, кошти витрачаємо, персонал тримаємо, концепції немає. Отак я можу сказати.